наші гості, лауреати міжнародних конкурсів Ольга та Остап Шутвік.
Кожне покоління по-своєму прочитує спадок митців минулого. Навіть добре знаний твір у новому контексті може розкрити для нащадків нові нюанси змісту творів. Особливо це стосується музики, забутої часом. Це завжди відкровення, що додає нових граней до творчого портрета майстра. Сьогодні таким відкровенням стане твір золотого віку італійської скрипкової музики. Антоніо Вівальді, Богдана Фроляк, «Алюзіо». Thank you.
Українська духовна музика, починаючи із середньовіччя, дала світові цілу плеяду видатних композиторів. Їх багатовікова спадщина – непересічне явище у сакральній музиці і світовій культурі. У світлі відродження духовності українського народу маємо прекрасні зразки у створенні духовної музики композиторами сучасності. Богдана Фроляк, Коляди, солісти Ольга та Остап Шубки.